негайно символи сепаратизму ліквідовані, хай квіти йде кладе, не проблема. Ви ж виконали, показали, що вони врахували. Це провокатор. Квіти мов класно. Покажіть, що ви зірвали, що це було і ким ви вважаєте цю людину? Ось цей чоловік прийшов із символом Путіна до міста Львова. Прийшов із символом, під яким вбивали ось цих солдатів там на сході України. Ніхто в місті Львові не боронить жодному ветерану класти квіти на могили. Ви бачите, проходить десятки людей, кладуть квіти, і в цьому проблеми немає. Будь ласка, і цей пан теж міг пройти і ці квіти покласти. Але він спеціально приніс сюди символ Путіна, щоб показати, що він топчеться по пам'яті тих, які вмирали за Україну і вмирають по сьогоднішній день. Бо саме з цими символами окупували Донбас, з цими символами окупували Крим і захоплюють всю Україну. Тому наше завдання, щоб ці символи не були сьогодні на грудях провокаторів і червоні прапори. Якщо цього не буде, всі мають вільний доступ до покладання квітів і вшановувати пам'ять своїх загиблих, які тут поховані. Скільки будете сьогодні часу чергувати? Ми будемо чергувати сьогодні до того, протягом дня, щоб таких людей не було з такими символами. Ці символи – це є смітник історії, вони мають в цьому цей смітник і впасти. Ще представтеся, як вас звати? Голова фракції «Всеукраїнського об'єднання "Свобода" Львівській обласній раді Йосиф Ситник. Дякую. Рашизм, фашизм! А ви воювали, так? Стоїте? Я бачу, що там.